Сьогодні набрав чинності закон про засудження комуністичного та нацистського режимів. Радянська символіка заборонена. Архіви радянських спецслужб мають відкрити. Воїни УПА визнаються борцями за незалежність України. Комуністичні символи можуть залишитися в музеях, на тематичних виставках, у підручниках. На демонтаж пам'ятників і символів та на перейменування вулиць грошей держбюджет не дає. Далі почуємо думки тих, хто має виконувати закон. Кошти потрібні, але обрахунки їх неможливо зробити, тому що це абсолютно індивідуальні проекти. Тобто є ціла купа людей, які готові проплатити ці проекти. Я вважаю, що це помилка нашої Верховної Ради, помилка уряду. Якщо дійсно будуть кошти на перейменування вулиці, якщо буде Верховна Рада виділяти такі кошти, то я думаю, наступна каденція, яка буде депутатів і міського голови, будуть приймати певні рішення. На сьогоднішній день я особисто, як міський голова, вулиць перейменовувати не збираюся. Всі вулиці, які доведеться перейменувати, за ними последует вопрос по поводу перерегистрации всех предприятий и перерегистрации всех существующих документов, которые на сегодняшний день есть просто как у гражданских лиц, так и у частных предпринимателей, ООО и так далее и тому подобное. Надо переживать по поводу каких-то мифических миллионов или миллиардов. Принимая соответствующие решения о возврате, допустим, исторических названий, мы с вами вполне можем прописать в решении норму, при которой перерегистрация у граждан, которые прописаны на этих улицах и адресах, будет производиться по мере необходимости. А до этого будет действовать старая прописка. До цього часу були, до указа президента, забрані всі пам'ятники, які пов'язані з комуністичною символікою. На даний момент в місті Хмельницькому таких пам'ятників уже немає. Із 28 вулиць, які носили ім'я комуністичних вождів, значить, уже забрано 17 і залишилось тільки 11.